Мальовнича природа в поєднанні з особливим комфортом та затишною домашньою атмосферою на базі відпочинку Берещу на Полтавщині – це місце, яке ми підібрали для проведення аж двох унікальних заходів для українських аграріїв. Один із них – вже відомий агрочемпіонат з рибної ловлі, успішно запроваджений влітку 2015 року. Другий – відкриття унікального проєкту під назвою «Клуб визнаних», започаткований компанією «Техніка і технології», спеціально для лідерів та керівників, які здобули успіх в нелегких умовах сучасного агробізнесу. Для досягнення цілей клубу вперше застосований новий особливий формат комунікацій і обміну досвідом між керівниками. На засіданнях клубу ви зможете отримати додаткову інформацію і ширші знання від спілкування в колі таких же керівників аграріїв, поділитися успіхами у власних здобутках та почути напрацювання інших, відшліфувати свої вміння у виступах, переговорах, дискусіях та обговореннях серед колег у місті, де можна побути собою, маючи право на помилку. Клуб визнаних – це ідеальний полігон для відточування своїх навичок виступу, обміну досвідом серед колег, отримання статусу належності до особливої категорії керівників для отримання визнання і досягнення гордості за себе. Щоб стати учасником першого засідання клубу, необхідно підготувати коротку презентацію своїх досягнень за піврічну діяльність з поясненнями ключових чинників успіху та висновками. У цьому вам допоможе підготовлена нами форма для заповнення, посилання на яку розташоване під відео. Спеціально запрошені на засідання клубу досвідчені майстри з комунікативних технік допоможуть побороти психологічні бар'єри на перемовинах і публічних виступах, запропонують перевірені прийоми для досягнення успішних результатів на ділових зустрічах та інше. Також ми подбали про те, щоб ви могли приїхати на захід всією родиною. Розваги на будь-який смак і вік гарантують веселий настрій та чудовий відпочинок для всіх. Уже традиційні змагання зі спортивної риболовлі, футбол, волейбол, бадмінтон, водні ігри, гирьовий спорт, катання на конях та інше. Особливий сюрприз для наших прекрасних господинь – це кулінарні майстер-класи та конкурси, а також майстер-класи з рукоділля і багато іншого. Обіцяємо, буде дуже цікаво! Як і минулоріч, ви зможете переглянути виставку дитячих малюнків та проголосувати за роботи, які найбільше прийдуться до душі на підбитті підсумків четвертого етапу всеукраїнського конкурсу «Намалюй свою мрію». Тож запрошуємо всіх аграріїв України на перше зібрання клубу визнаних та агрочемпіонат з рибної ловлі 2016. Це незабутній відпочинок, позитивні враження та ваш крок до успіху.